тільки вступ. А тепер вже, власне, ми переходимо до справи. До мети нашого заходу, до концерту пам'яті Раїси Кириченко. Насправді, вже ми наближаємось до завершення, і коли тільки був початок, і до мене підходили люди, питали, а чи точно будуть, як і сьогодні в ефірі ми казали про те, що будуть земляки Раїси Кириченко, от ви бачили на цій сцені молоду, запальну, талановиту Ярославу Руденко, яка вже, хоча і молода, але вже заслужена артистка України, солістка таких знакових колективів, установ наших мистецьких, як ансамбль Збройних сил України та Національна філармонія України. Вона сама теж організовує концерти і виступає, і нещодавно була у Маріуполі, перед нашими бійцями виступала теж землячка Раїси Опанасівни. І сьогодні на нашому концерті також виступатиме солістка Полтавської обласної філармонії, яка найкращим чином продовжує пісенні традиції Раїси Кириченко. Вона спеціально сьогодні приїхала на концерт пам'яті «Берегині пісні». Отож, зустрічайте на цій сцені заслужена артистка України, солістка Полтавської обласної філармонії Олена Білоконь. Батальйонне
Сину Боже, сину, в кого болить душа за наших хлопців на сході. Щиро вам дякую. І сьогодні вся Полтавщина низько вклоняється вам за любов, за відданість українській пісні, за велику шану до нашої Бородині. Я дякую вам, многоє літа українській пісні, многоє літа українському народу, многоє літа нашій ненці Україні, многоє літа, многоє літа. Нас оточує, і вона любила
кожну стеблинку, кожну людину. Завжди билося серце в пісні, в лісу. Я дякую вам. Я дякую і, на жаль, фінальна пісня, бо ми маємо підняти нашу країну. Ми маємо молитися за неї. І кому, як не нам, збагачувати духовно наш рідний молодий край. Піднімемо разом неньку Україну! Дорога моя українська родина, я бажаю, щоб хліб і пісня, і дух українського народу були з нами, щоб ми були сильні, вольові, багаті духом люди. Міста прекрасні, мальовничі села, щаслива будь прабатьківська земля. Хай пісня лина щира і весела, серця і душі гріє окриля. Thank you.
І ще ось з артисткою. Дякую. Ну, все. Голови.